Доброго дня. Хочеться розповісти про можливості спільної роботи двох продуктів провідних світових компаній. Це Autodesk та Esri. Вже один приклад ми там публікували. Це наступний приклад. Скажімо так, з'явилась необхідність представити рішення по оновленню аеропорту Івано-Франківська. І була розроблена модель, який використовувалась вже задіяні моделі, розроблені в інших проєктах. Це аеровокзал і доріжки, на яких розташовуються літаки. От. І про сам продукт багато є інформації. Якщо буде якусь комусь потрібно, це буде представлено. Але проєкт сам виглядає таким чином. Тобто це ГІС-система, в якій можна представляти різнорідну інформацію. В першу чергу це геопросторова інформація, і додавати її якимось більш такими подробними об'єктами в 3D вигляді. От. І сам аеропорт, тут якраз використовується SRTM-модель рельєфу і знімки, як завжди, це від постачальників, які ті ж самі постачальники, які надають свою інформацію для ресурсів Google. От, векторна інформація тут задіяна з ресурсу OpenStreet, з проєкту OpenStreet. І злітна смуга виглядає таким чином, тобто це було представлено. На цьому можна об'єкт, в такому представленні можна наповнювати більш подробними об'єктами. До речі, тут можна представляти такими інтелектуальними об'єктами, в яких є розмітка, обочина там і так далі. Але зараз не про це, зараз про те, як цей проєкт передається в ресурси ArcGIS. От. Підключення здійснюється таким чином. Значить, ми отримали ліцензію, тобто ці дві ліцензії. До речі, зараз це ми бачимо ліцензії як в одному, так і в іншому випадку. Це дійсні ліцензії від цих компаній. Ще раз нагадую, це Autodesk і Esri. Тут нам вказується, які шари ми використовуємо в цьому проєкті для передачі в ArcGIS. І тут ми надаємо помітки, хештеги. Тут це необхідно зробити. Можемо так. Наступний. От, і публікуємо вже на ресурсі, хмарному ресурсі, облачно-хмарному чи облачному ресурсі, вже в компанії Esri, да, в ArcGIS. В даному випадку цей продукт Autodesk InfraWorks, це теж хмарний продукт чи облачний російською, в якому, скажімо так, частково можливості у вас розташовані на комп'ютері, а частково вони, більша частина можливостей розташована в хмарному середовищі. От. Відбувається публікація. От. І ми зараз побачимо, що відбулося в результаті при передачі. Модель достатньо велика, тому повинен певний час для публікації. З досвіду не все так гарно, поки загрузка йде, не все так гарно і достатньо просто виглядає. Тобто навіть рельєф потрібно опрацьовувати, використовувати зйомку актуальну на ці об'єкти, але для початкових робіт можна використовувати те, що є
на загальних ресурсах, ну, критику на використання СРТМ рельєфу фахівці знають, що вона надає, тобто і були неодноразові порівняння, як це відбувається. Трошки затягнулася наша ця загрузка. Я думаю, що потрібно було все ж таки більш-меншу модель. Меншу територію використовувати в нашому представленні, але зачекаємо. У нас є час, ми не поспішаємо. І таких проєктів достатньо багато, котрі в нас, ну, якраз в рамках нашого заходу ЄСАЄРа ми опрацьовували і Луцький аеропорт, і аеропорти Дніпра, Запоріжжя, Бориспіль, Жуляни, музей авіації, тобто розроблялись такі моделі, як у ГІС представлені, так і в даному випадку це більше там, ну, як зараз зветься BIM чи CAD представлення, тобто більш точна модель комп'ютерна, котра надає, ну, BIM це інформаційне. От ми зараз відкриваємо WarGIS цей проєкт і побачимо, де в нас розташувалися ці об'єкти в шарах, котрі ми визначили, що нам потрібні. От ми бачимо, що об'єкти, ну, тут підключення відбувається до профілю якраз ArcGIS сховища. В остаточному вигляді. Ну, відмінність такої системи в тому, що достатньо великі обсяги інформації можна представляти в таких проєктах. Ну, от ми зараз дивимося, де у нас ці об'єкти розташувались. Тобто, от у нас злітно-посадкова смуга аеропорту. От. І далі вже йдуть ті об'єкти, котрі ми розташували, показано, де вони знаходяться. От. Тобто, ну, в випадку, скажімо, там, Запорізьким, чи, з аеропортом Дніпра новим, там відбувались події, пов'язані з тим, що треба було швидко представити доріжки злітно-посадкової смуги, не тільки, тобто планове положення об'єктів, по яким відбувається пересування літаків і так далі. От. І от остаточно ми бачимо, що у нас тут, ну, трошки відео нам не дає можливість все передати. От у нас зліва в сховищі ArcGIS. От. Ну, оновили екран таким чином і бачимо, що у нас це вже зараз знаходиться в на ресурсі ESRI. Тут відмінність в тому, що можна як в одному напрямку, так і в іншому передавати, обмінюватися інформацією. І то, що це зараз показує, тобто можливість представляти геоінформаційну інформацію в доступних ресурсах, тому що якщо ми використовуємо InfraWorks, то потрібно, щоб все ж таки була чи ліцензія, чи теж є можливість через хмарний ресурс спільно працювати з об'єктом. Ну, до речі, от ми бачимо точковий слой, це розташування літаків на те, що ми там позначили об'єктами. Тобто ось вони розташовані. От. Ну, таким чином, тобто, будемо. Є ще відео вебінару від якраз компанії Autodesk і ESRI, котре відбулося в серпні, наприкінці серпня. Ну, я думаю, що ми опрацюємо і даємо можливості фахівцям ознайомитися з цими відео. Дуже дякую. На все добре.